Осіння призовна кампанія 2020 офіційно оголошена відкритою. Її масштаби цьогоріч менші, аніж у попередні роки. Загалом в державі планують призвати 13 тисяч осіб. Від Хмельниччини – 567. Більшість військовослужбовців, більшість громадян пішло на військову службу за контрактом. В зв'язку з цим зменшили посад на строкову службу. Військовий комісар краю певен, проблем із призовом не буде, адже, каже, Хмельниччина цілком і повністю готова до осінньої кампанії. Вона, як і попередня, весняна, особлива, адже проходить в умовах пандемії. В зв'язку із цим, окрім традиційного медичного огляду, хлопців в обов'язковому порядку тестуватимуть на ковід. До 8-ї години будуть збиратися на військових комісаріатах матеріал для тестування. Потім буде з 8 до 11 направлятися в лікарні, з 11 до 14.30 буде проводитись тестування, і в 14.30 лікарі будуть казати, хто у нас заражений або не заражений. У випадку позитивного результату призовника вилучатимуть із приміщення. Обіцяють, щоб не було, всі здорові будуть у цілковитій безпеці. Не дають жодних скупчень, а отже, можливості зараження. У нас, виходить, кожного дня, наприклад, біля 50 чоловік на область щодня. Кожен воєнкомат від 2 до 5 осіб буде призивати щодня. Тобто 5 осіб, ми їх будемо максимально приміщених призовною комісією розосереджено. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.